Колькость дітей, яких планується оздоровити у Гомелі, відомий докладно. 9142 школьники. Це маль на полтисячі більше, ніж було летось. Причому організатори обіцяють зробити цей відпочинок цікавим, запам'ятальним і насиченим. Навіть на урочистій лінійці з нагоди відкриття лагерів 52-й гомельській школі присутнічують не усі. Частка навченців у цей час приймає уділ у одному з городських мероприємств. У вогулі сьогодні робота школьних лагерів буде організована у три зміни. Кожна криху більше, ніж по три тижні. Час роботи з 8 до 16 годин. Обов'язкове двохразове безплатне харчування і насичений різними справами день. У той же 52-й школі планують провести шерех акцій з Червоним крижем і Державтоінспекцією. Супрацовниками ДАІ, наприклад, до кінця першої зміни буде реалізовано проект по створению зоны безопасности, где потом будут учить безопасным поведением школьников младших классов. Один из внутренних двориков нашей школы превратим в площадку по изучению правил дорожного движения для учащихся начальной школы. Будем расписывать элементами городского интерьера в 3D-графике. У нас ГАИ Советского района подарила нам светофор, который установлен, который будет подключен. У этом году школьные лагеры в Гомеле будут працювати по 14 накірунках – від воєнно-патріотичного і туристично-краєзнавчого до соціально-педагогічного. А проча того, шерех мероприємств примеркують до певних знаменальних дат. У 52-й школі, наприклад, Міжнародний день Олімпійського руху, який сьогодні пропадає на 3 червня, відзначили майстер-класом по вольній боротьбі, який провів майстер спорту Совєтського Союзу Володимир Макаренко. Серед запланованого так само удел у обласної акції «Подарим дітям радість» зі збором літератури, розвиваючих гульнів і кольорових оловків для дітей-сирот і дітей інвалідів. Організатори переконані, щоб навченцям було цікаво у школі літом, необхідно не просто пропонувати їм нечто корисне, а й створити умови для самореалізації з уліком опиту, отриманого на протягу навчального року. Ми з хлопцями збираємося в неучебне час. Ми просто проводимо сладкі столи, ми організовуємо різні мероприятия, рисуємо, творимо, робимо концерти і так далі. Я вважаю, що відпочинок в школі все-таки є. Олег Сінтеров, Євген Макеєнко, телерадіокомпанія «Гомель».